За цей час, без перебільшення, всі зобов'язання, які брала на себе політична опозиція часів Януковича, все було виконано. Всі ті запити, які ставила перед державою Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій впродовж 20 років, всі ці запити, які стосувалися більшої присутності церкви в публічній сфері, в сфері освіти, в тому, що стосується пільг на електрику, все, що стосується тарифів, все це було виконано перед церквами і релігійними організаціями України. Церкви і релігійні організації України мають таке ставлення від української держави, яке не має жодна інша організація через ту унікальну місію, яку виконують релігійні організації в нашій країні. Саме тому українську громадськість по-справжньому обурили спроби під релігійною оболонкою здійснювати заходи і здійснювати те, що підважує внутрішньополітичну ситуацію в країні, те, що збурює громадський спокій, те, що не йде на користь між конфесійним відносинам в нашій країні. Я маю на увазі хресну ходу, яка вирушила з Почаєва із сходу України, з Почаївської і Святогорської лаври на Київ. Україна поза сумнівом демократична держава. Україна має дуже високі стандарти в сфері свободи совісті, і жодна релігійна організація не має питати у держави, в який спосіб їй маніфестувати свої релігійні почуття. Але хода, метою якої проголошено боротьбу за мир, молитву за мир, заєднання України, очевидно, не виконує свого призначення. Як можна молитися за мир і як можна проголошувати метою ходи боротьбу за мир, якщо хода не звертається, і її організатори не звертаються до тих, з чиєї сторони виходить загроза миру в Україні, в Європі і в цілому світі. Організатори ходи не знайшли жодного слова критики в адресу тих, хто розпалив війну в Україні, тих, хто здійснив агресію, тих, хто продовжує свої агресивні і мілітаристські дії на сході України. Організатори ходи не знайшли за можливе зупинити тих своїх представників, тих своїх священнослужителів, які зривали мобілізацію в Буковині, а з іншого боку благословляли паради бойовиків на окупованих територіях. Вони не знайшли жодного слова на адресу тих, хто катує католиків, протестантів, православних на Донбасі, хто замордував діяконів церкви в Слов'янську, хто вбивав священників в Маріуполі і в інших місцях сходу України. Натомість вони знаходять багато слів на адресу української влади, яка вимушена захищатися від російської агресії.